Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні я хочу показати вам, як малювати об'ємну церкву. У нас уже ось скоро буде Великдень, да, і значить, учні малювали дуже багато малюнків на цю тематику, і з малюванням саме цієї архітектурної споруди, як церква, були такі деякі запитання, складнощі, дуже часто не знали, з чого починати, як її намалювати більш-менш, скажімо так, реалістично. Да? І я хочу показати вам поетапно, щоб кожен з вас міг зараз подивитися і, в принципі, розуміти, з чого починати малювати, і щоб у вас не виникало більш з цим, скажімо так, непорозумінні складнощі. Для цього давайте спочатку ми намалюємо з вами таку лінію горизонту. Ось вона. У нас будуть такі дві крапочки, де будуть у нас сходитися перспективні скорочення. Да? І я намалюю, у нас буде церква, вона у нас буде не низька, а така висока більш-менш. Намалюю, що вона буде у мене вище лінії горизонту, десь буде її висота, да? І ще плюс тут десь буде купол її. Ось, і ми малюємо спочатку такий звичайний, скажімо, кубік. Ось наш улюблений кубік, без якого, ну, ніяк. Ось, дивіться. І малюю, наприклад, оце у мене буде одна стінка церкви, інша стінка церкви. Ось. Є. Тобто я задав розміри. Розміри задав. Далі, наприклад, визначаємось, тут у мене десь буде портал. Портал – це так називається вхід до церкви, це будуть їх двері. Бачите, яка форма у нашого входу, ось таким чином іде. Ось. Тут у нас, я одразу зараз буду, оці лінії зайві я поки що буду витирати, щоб вони вас не збивали, скажімо так, з толку. І ось. Цю лінію також я зараз витру, щоб вона, яка проходить через церкву. Що, я думаю, що ви зараз вже розумієте, звідки взялися ці напрямки лінії. Далі я зараз малюю закомари. Закомари – це такі заокруглення. Ось вони зараз, я отак їх намалюю. Раз. Тут така буде центральна закомара і бокові закомари. До речі, ця закомара буде більша, ніж ця, тому що тут у нас іде перспективне скорочення. Центральна закомара у нас буде отака сама велика, має отакий, такий напрямок. Але напрямок цих закомар повинен відповідати, ще раз бачите, скороченню в цю крапочку. Навіть цю можна ще нижче зробити. Тобто не на одному рівні. Так само і тут. Для зручності можу зараз отак, ще одну лінію провести. І ось у мене, дивіться, раз. Закомара пішла. Центрально вище трошки закомара іде. Ось вона, да? Ось. І дальня закомара, яка тут з краєчку. Ось вона таким чином. Тобто, бачите, я так би вирізаю наш кубик такими арочками. Ось. Називаються вони закомари. Ну, як вам це зручно? Хтось називає, можете їх називати арочки. Тобто, ось. Розділяю їх отакими архітектурними такими виступами рельєфними, їх називають лопатки. Оце такі виступи архітектурні йдуть. Тут може бути різне оздоблення, ми зараз будемо його роздивлятися. А тут, наприклад, я намалюю апсіди. Апсіди – це такі виступи, такі об'ємні виступи отут можуть бути. Апсіда, така може вона бути заокруглена, може бути граньона, завгодно вона може бути. І ось тут вона у нас отак виступає, і зверху такий йде, наприклад, дах отакий. Дах, да? Він може бути заокруглений, отакий купол може бути не закруглений, а якось по-іншому. Але ось це називається апсіда. Ось отака якби прибудова. Да? І не завжди буває так, що вона буває тут і там. Вона може бути тут, а там її може не бути. І так далі. Може бути їх дві, ці апсиди. Може бути одна. Такий, якби, закуточок. Да?
Може в апсида, наприклад, може виступати з того боку десь там. От, наприклад, я зараз намалюю, але тут вона буде виглядати вже десь отаким чином. Бачите? О. Ось, наприклад, там вона виглядає ще з того боку, да? І ще я зараз вам скажу, чим відрізняється церква від храму, від собору, я маю на увазі, від собору. Собор – це, де він, це дуже така велика споруда, церква вона менша набагато, ніж собор, і кількість значить, куполів. Да? Значить, в церкві купол від одного там до трьох, а собор, він переважно там буває і 5 куполів, і більше там, і 13 може бути, і ще більше може бути куполів, 7 і так далі. У нас зараз це церква, ось зараз я ще раз розділяю отут лопаточками, ось йдуть лопатки, ось, да? От таким чином. Тут у нас можуть бути отакі, ідуть, бачите, отакі розділення йдуть, да? Ось у мене лінія пішла сюди, а з цього боку лінія піде в цю крапочку, бачите, от таким чином, отак, і туди пішла, бачите. Тут у нас будуть, наприклад, віконця отакі йдуть, одне віконце, друге віконце, може, може бути їх декілька, може бути одне віконце. Тут також у нас може, ну, тут, наприклад, буде у нас по одному віконцю. Тут ви можете оздоблювати отакими, значить, отакими рельєфними елементами, да, отакі можуть бути у нас рельєфні елементи тут. О, так само і тут. Це вже ви можете створювати на свій розсуд, як вам захочеться, да? Оздобити церкву. Так само тут. Ну, тут у нас може бути, наприклад, не три, а одне вікно. Тут також може бути у нас по одному віконцю. Тобто у нас оце у нас якби фронтальний вигляд церкви, тут у нас вхід, це боковий. Да? Тут у нас може бути віконце одне отут з боку може бути, да? Отут. А тут якесь ложне віконце, тобто воно не, скажімо так, не прозоре, да? А такий як рельєф, да, віконця йде. Ось. І ще тут може бути у нас ось напрямок сюди, да? Ось, і пішов. Да? І ще тут може бути також у нас віконце. Да? Може бути віконце, і тут віконце, і тут віконце. В принципі, да? Тут так само, на ваш погляд, може бути, може не бути. Може бути тут, в цій апсиді, також може бути віконце. Переходимо до нашого, до даху. Да? Дах у нас. Ну, дивіться, я роблю таким чином, таким куполовидним чином, таким ось округлим. Да? У нас можуть бути отакі іти напрямки. Да, отак дах, отак ідуть отакі напрямки у нас до центру. І тут у нас вписується, називається барабан. Барабан. Тобто отут у нас буде барабан центрального купола. Ось. Да? Отут у нас буде барабан центрального купола. Я малюю отакий, вставляю тут циліндр. Циліндр. І тут помилка багатьох, хто малює такі споруди, вони малюють його отак. Це велика помилка, тому що наша лінія горизонту знаходиться ось тут. І ця штука знаходиться вище лінії горизонту. Тому еліпс буде у нас іти ось так. Не так, тут, да, тут правильно, тому що знизу. Чим нижче лінії горизонту, еліпс іде ось так. Вище лінії горизонту він вигинається в іншу сторону. Тобто буде виглядати отаким чином. Дивіться. Раз і вигнули. Причому, чим вище буде, тим буде більше вигинатися. Ну, це, я думаю, вам уже зрозуміло. Це називається барабан. Тут також можуть бути отакі різні оздоблення. Да? Можуть бути такі різні оздоблення барабану. Ліпнина може бути різноманітна, так далі. Вікна обов'язково. Тобто, барабан без вікон неможливо. Ну, це дуже рідко так буває, тому що це... через барабан іде світло в церкву зверху, да? І купол.
Купол дуже часто схожий у нас на луковицю, але бувають різні форми куполів. Наприклад, якщо брати дуже старовинні, то це отака шапочка отака йде, і все. Оце, отакий купол може бути. Але потім вже з'явилися купола більш такі фігурні, які схожі на цибулину. Ось. Або на свічечку. Скажімо так, більше схоже на свічечку, да? На полум'я, значить, свічки. Як малювати купол? Спочатку я малюю основу купола. Ось. Основу купола малюю. А потім я малюю отак, знаходжу центр купола. Ось візуально, да? Я знаходжу його центр. І веду симетричну лінію. Раз, наприклад, і сюди два. Ось. Можливо, якщо я помилився, ще раз виправляємо, да, цей момент. Ось. Ось таким чином, да? Дивитися уважно, щоб купол у вас був симетричний був. Далі ділимо його ще на отакі площини. Ось таким можна чином ще розділити каркасну. Тут у нас іде основа, значить, хреста, і на куполі йде хрест. Ось. Оце у нас буде церква. Бачите? Оце споруда, яка називається церква. Бачите, тобто ми намалювали її, можна сказати, з простої елементарної фігури, яка називається кубік. Додали до кубіка циліндр. Ми, до речі, можемо доліплювати до церкви багато там іще, чого. Можливо, у нас може бути там збоку виглядати іще отакі маленькі, наприклад, отут барабанчики такі є. І ще такі куполочки у нас можуть бути два, да, такі ось так, з боків. Можуть бути і тут, і там, десь там у нас вони виглядають, да? Ось. Таке також може бути. Ось. Але якщо ви вже будете ліпити більше куполів і буде більше споруда, да, і ще будуть отакі підстройки йти, то це вже буде вже собор. Це більше буде схоже на такий вже, такий кафедральний собор. Ви бачили, Софія Київська, яка вона величезна, да? То вже можна сказати, що і то церква, але все ж таки церква це більш таке маленьке щось, ніж таке, значить, грандіозне. Більш грандіозне це вже називається собор. Ось. В принципі, я думаю, що на цьому можна вам уже не боятися малювати церкву. Я думаю, що це відео вам допоможе. До речі, це не єдина форма церкви, але якщо, ви можете від цього принципу малювання, ви можете відштовхуватись і малювати будь-яку церкву будь-якої форми, бо церкви мають різну форму. Ось. Був радий вам в цьому допомогти. Думаю, що це відео буде вам на користь, хто хоче намалювати в ці дні такий малюночок. Ось. До нових зустрічей, до побачення.